Прокуратура Західного регіону звітується про протидію корупції. Прокурор з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері, державний радник юстиції 3-го класу Павло Богуцький навів цифри. Цьогоріч викрито 16 злочинів, пов'язаних з отриманням та наданням неправомірної вигоди. Ще 29 кримінальних проваджень направлені до суду. 19 з них стосуються розкрадання чи розтрати державного майна, 10 – отримання хабарів. Загальна сума збитків по цих провадженнях складає майже 2 мільйони гривень. Павло Богуцький підкреслив, що посилення боротьби з корупцією, ініційоване міністром у військовому відомстві, вже приносить позитивні результати. Припинення призову на строкову службу також суттєво впливає на зменшення кількості правопорушень. Проте пильність прокуратура не втрачатиме. Ми передбачаємо певне зменшення, але заспокоюватись ми не будемо і не орієнтуємося на це, тому що ще залишається певний час, буде залишатися дія законодавства щодо призову на строкову службу у внутрішніх військах. І це перше питання. Друге питання – це набирає певну соціальну вагу і значимість контрактна служба. В деяких військових частинах вже ця інформація загальна для доступу до 10 громадян призовного віку, які претендують на одне місце для проходження військової служби за контрактом. Також прокурор підкреслив, що незабаром буде удосконалена система зворотнього зв'язку для усіх, хто хоче звернутися в прокуратуру Західного регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері.